Працівники Івано-Франківського міськвідділу міліції затримали злодія, який намагався зняти кошти із щойно викраденої банківської картки. Перед тим молодик проник у одну із квартир. Злодій викрав прикраси, гроші і карточку, з якої одразу ж намагався зняти гроші. Жадібного злодія за гарячими слідами знайшли правоохоронці. 26-річний житель приміського села, раніше судимий за крадіжки, близько 5-ї години ранку проник у квартиру на вулиці Шевченка в Івано-Франківську. Злодій вибив шибу у пластиковому вікні на першому поверсі. Коли гість шукав у помешканні гроші та ювелірні вироби, господарі прокинулися. Сполоханий злодій, прохопивши кругленьку суму грошей, золото та банківські карточки, утік з місця вчинення злочину, після чого намагався зняти з тої карточки значну суму. В нічний період часу проник квартиру, що міг знайти з ціну, знайшов. І вже почув, що в квартирі люди пробудилися, що його можуть застати на гарячому, і він дану квартиру покинув. Отримавши смс-повідомлення про невдалу спробу зняття коштів, господиня не розгубилася, а відразу зателефонувала у міліцію. І буквально за кілька хвилин, завдяки оперативному реагуванню правоохоронців, зловмисника затримали. В нього вилучили викрадені гроші та коштовності. Та особа побачила службово-патрульний автомобіль, різко поміняв напрямок руху і намагався і почав бігти. Після чого декілька разів йому попросив зупинитися, але він не реагував. Тоді я за ним побіг. Загнавши його у двір, ми побігли за ним у двір по вулиці Незалежності. Він забіг у двір і в дворі ми його затримали. Також правоохоронці перевіряють досвідченого домушника на причетність до низки інших крадіжок як в обласному центрі, так і за його межами. А за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, або що завдала значної шкоди потерпілому. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років.